перемоги, що можна бажати? Так. Перемоги, свободи, укріпитися на своїх позиціях державницьких. Перемога, виперти ворога за наші кордони і все. А далі вже будемо вдома розбиратися. Незалежності. Більше нічого не можу сказати. Щоб ми були завжди незалежні. Мирного неба над головою. І все. І крапка. Бажаю бути з кожним роком все розумнішою, натхненнішою, відважнішою. І не забувати про свої коріння, про своїх нащадків. І слава Україні! Пишаюся тими людьми, які разом зі мною стоять в строю і виконують свій службовий обов'язок. Пишаюся волонтерами. І великий їм уклін і дяка за допомогу. А настрій прийде припіднятий. Слава Україні! Героям слава! Настрій у нас завжди на поготові, оскільки у нас така служба державна з надзвичайних ситуацій. Ми завжди готові до виконання будь-яких завдань за призначенням. Сьогодні прийшли на цю площу привітати мешканців. Чим нам вартує пишатися? Тим, що ми є незалежні, тим, що ми є вільні, та як ми і наші козаки, і те, що діти, з якими які зараз стоять поруч, вони теж йдуть до того, щоб знати, хто вони є, хто її нащадки були. І настрій дуже прекрасний. Діти, настрій хороший? Так, є! Ну, бачите, результат самі бачите. А тепер ще раз слава Україні всі разом. Слава Україні! Героям слава! Ми любимо свою країну і хочемо в ній бути, щоб вона була в нас незалежна, та як ми нині зібралися тут. Значить, це того вартить, що наша країна така є. Слава Україні! Героям слава! Дуже добре. Чи вірою найкраще? Так. Щоб були завжди такі позитивні. Удосконалювати себе і своє місто. Героям слава! Я пишаюся тим, що я українка. Я дуже люблю свою країну за те, що вона згуртована, за те, що вона така мальовнича. Напевно, тому що в нас прекрасна мова, у нас гарна молодь, люди маємо цим пишатися, ну дуже гарні місця, архітектура, і це насправді треба дуже пишатися. Бойовий настрій. Ми готові за свою Україну віддати життя і бажаємо нам мирного неба та перемоги в кожні дні. І раді сьогоднішньому такому дню, коли можна ще раз показати, як ми любимо і пишаємось нашою країною. Скільки раз не падати і завжди вставати і йти вперед. Слава Україні! Для нас незалежність – це все, тому що ми боремося за те, щоб виховати патріотично налаштовану молодь, аби вони любили свою країну, не виїжджали з нашої країни, будували нашу країну. Плечем до плеча, лицем до ворога! Ми зараз незалежна держава і такий урочистий день. І... Я бажаю вам мирного неба над головою, хліба запашного неба голубого, і щоб всі мрії збувалися, щоб Україна була незалежна від Росії.